Це вже друга аудіокнига письменниці, яку Ангеліна Кріхелі записує для дітей з вадами зору. Над створенням цієї працювала близько 4 місяців. Количество детей, которые нуждаются на самом деле в таких аудиокнигах, потому что они не в состоянии прочитать их, просто сесть за книжку и получить удовольствие от прочтения живой книги. И, к сожалению, есть дети, которым эта радость жизни недоступна. А поскольку у всех должны быть равные возможности, я считаю, что это вполне логично. Крім того, книжка «Як кошеня правду шукала» перекладена російською та англійською мовами. Перекладач Вероніка Пісарєва, яка працювала над створенням англомовної версії, також має вади зору. Аудіокниги в останнє время дуже часто читаю, точніше слухаю, тому що не вистачає часу вечором і сил, мабуть, особливо зріння, коли десь в 10 вечора ти тільки приходиш домой, хочеться щось послушать, чем-то насладиться, да, и приходится прибегать к аудиокнигам, но на самом деле очень нравится этот процесс. После презентации письменница подарувала аудиоверсию книги міським бібліотекам, дитячому відділенню обласної офтальмологічної лікарні та спеціальному навчально-виховному комплексу для дітей зі зниженим зором. Ты включил, можешь делать какое-то занятие, допустим, писать уроки, и это никак тебе не будет мешать. Тем более ты не напрягаешь зрение, а только слушаешь, и мне кажется, это удобно и интересно. У меня слабое зрение, и я не могу читать в графичном составе, так что мне хорошо читать в аудиосоставе. Аудіоверсія книги «Як кошеня правду шукала» також розміщена у вільному доступі в мережі інтернет. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.